З 11 березня на карантин закривають дві школи. Лідер МБК Миколаїв Квентін Петерсон став найціннішим гравцем минулого туру в чемпіонаті України. Доброго ранку! В ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Олександр Гресь. З 11 березня у зв'язку з високою захворюваністю на грип та ГРВІ на карантин закривають загальноосвітню школу номер 27 та спеціалізовану школу мистецтв і прикладних ремесел Академію дитячої творчості. Про це телефоном повідомила начальниця управління освіти і науки Миколаївської міської ради Ганна Личко. У кожному закладі освіти керівник закладу. Кожного ранку керівник закладу моніторить ситуацію. І до повноважень керівника закладу належить у разі виявлення захворюваності більше 20% у всьому закладі, пише клопотання на управління освіти. Управління освіти готує розпорядження про призупинення освітнього процесу до поліпшення епідемічної ситуації. Якщо ж по школі немає 20%, а є окремі класи, де більше 20%, то керівник закладу власним наказом призупиняє освітній процес в окремих класах. Зараз ми бачимо, що у дитячих більш, ніж у дорослих колективах, на сьогодні йде розповсюдження. За підсумками 10-го тижня 2020 року, це, щоб ви зрозуміли, це станом на 9 березня дані. В Миколаївській області захворіли 5943 особи, що на 6,3% більш, ніж за попередній тиждень. А зростання захворюваності відбулося як за рахунок дитячого 7,7%, так і дорослого, але ж дорослі 3,2%. Так? І зберігається на сьогодні перевищення епідемічного порогу, яке на сьогодні складає 14% проти 7,2% за минулий тиждень. Ну, це зрозуміло навіть не фахівцям, що зростання продовжується, що зростання йде за рахунок дитячого населення, це грип і ГРВІ. Лідер МБК Миколаїв Квентін Петерсон став найціннішим гравцем минулого туру в чемпіонаті України. Про це повідомили в прес-службі Федерації баскетболу України. Петерсон допоміг корабелам добути минулого тижня дві домашні перемоги над Прометеєм і Запоріжжям. У грі проти Прометея 84-83 матч закінчився з таким рахунком. Американець набрав 22 очки, зробив 11 передач і 5 підбирань, рейтинг ефективності 20. А в матчі проти Запоріжжя, який закінчився з рахунком 95-88, Квентін Петерсон набрав 38 очок та зробив 6 підбирань та 5 передач, рейтинг ефективності 36. У цьому матчі Петерсон зробив вирішальний внесок у перемогу, набравши в заключній чверті 20 з 27 командних очок. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск чекайте о 13:30. Побачимось!